Відбулася розширена нарада, до якої долучилися депутати облради, керівники фракцій, очільники профільних департаментів та управлінь Закарпатської ОВА. Про це повідомив очільник краю Віктор Микита. На порядку денному оптимізація обласного бюджету з урахуванням реалій, децентралізація та викликів воєнного часу. На засіданні голова Закарпатської ОВА наголосив, що важливим є формування бюджету розвитку, спрямованого на генерацію та підтримку проєктів, котрі дозволять забезпечити нові надходження в бюджет і розвивати економічний потенціал краю. Ми довели ефективність обраної стратегії під час воєнного стану. Закарпатська область друга в Україні за темпами росту фактичних надходжень до загального фонду та друга за темпами надходжень ПДФО. Водночас в умовах економічної кризи, спричиненої війною, ми повинні бути прагматичними та готуватися до важких часів. Зараз дозволити собі бюджет проїдання, який формували в регіоні десятиліттями, неприпустимо. Маємо консолідовану позицію колег із депутатського корпусу та профільних фахівців департаментів і управлінь ОВА.